Вкладення групи «Мединвест» в реалізацію даного проєкту – понад 20 мільйонів доларів. Завершити реконструкцію планують вже цьогоріч, а після введення в експлуатацію нових аспіраційних установок остаточна запиленість буде нижче затверджених в Україні нормативних показників. Она уже на своей завершающей стадии, строительство полностью окончено, в данный момент происходит пусконаладочная работа. Основная работа была выполнена в период капитального ремонта доменной печи. До этого работы осуществлялись без остановки каких-либо агрегатов, и все было выполнено в срок. Комплексні пусконалагоджувальні роботи виконує генеральний підрядник «Мединвест Інженіринг». Також на завершальному етапі відновлення огорожі леварного двору доменної печі, зокрема планування та благоустрій будівельних майданчиків. Закончено основне будівництво газочисних установок літійного двора і бункерної естакади. Сьогодні завершено устройство і будівництво основних фундаментів газоочистки. Также смонтированы основные металлоконструкции, газоходы и основное оборудование. Это дымососы, сам рукавный фильтр, конвейера для выгрузки уловленной пыли. Нагадаємо, торік на комбінації імені Ілліча завершили реконструкцію газоочисних установок третьої доменної печі. Група «Мединвест» виконує всі взяті на себе зобов'язання та реалізує програму екологічної модернізації потужностей маріупольських металургійних комбінатів. Владислава Шемякіна, телеканал «Донбас».